Вітаю глядачів акцентів. Історії для дітей і не тільки, які повертають у минуле, але й відзеркалюють сучасність. Саме такі казки пише український казкар Сашко Лірник. Його зброя – слово, і сьогодні ми дізнаємось, наскільки вона ефективна в умовах війни. Я вас вітаю. Добрий день. Раді чути і бачити. Ми також вас дуже раді чути. Я знаю, що днями ви повернулися із Вроцлава, і там ви на Children Кінофесті представляли фільм «Пекельна хоругва», який був знятий, власне, от за вашим сценарієм. Як от європейській аудиторії заходить українська творчість? Що можете сказати? Ви знаєте, дуже заходить. І це ж не тільки, ми не тільки фільм представляли, а там це був цілий український фестиваль. Ну, типу, як до Дня вишиванки, але на вихідні, на уікенд. І дякуючи посольству України в Польщі, дуже багато людей було. Поляки, майже все місто прийшло. А фільм приймався, знаєте, можливо, не всі розуміли там текст, але дуже велике бажання було. Ми там субтитри англійські дали. Я відчув, що між нами немає кордону, принаймні між Україною і Польщею. Там настільки щирі люди, наскільки вони хотіли цього. Ну, от. Ця війна – це велике горе і біда для нас, але в той же час вона зруйнувала оцю стіну, якусь, яка була вибудована за багато років між нами, там, і братами нашими, поляками, чехами. Ми про них мало знали. Там якісь, я вважаю, що спеціально вкидувалися ці протиріччя всякі, там Волинська різня, там ще щось таке, і налаштовували один проти одного. А насправді у нас, ну, власне, і корінь один. Так, ми різні народи, але ми реально і ментально близькі. Мені дуже сподобалось у Вроцлаві, наприклад, коли там розтягували український і польський прапор. Довгий такий там, довжелезний, і співали і польський, і потім український. А всі разом в кінці співали «Червону калину». Ну, вже в цій інтерпретації сучасній. Це було приємно. Цікава реакція була поляків. Ну, там промови були від офіційних представників, від консульства. Ну, і ми, як артисти, актори, нас дуже добре приймали. Може, не все розуміли, але вислуховували, перепитували, цікавились. Це була дуже, дуже важлива подія, насправді, і не стільки для нас, але, можливо, і для Польщі. Тому що такий час, зразу видно, хто є твій друг і брат. Ну, власне, повернемось до вашої творчості. От ви казали, що вигадали власний жанр – українська химерна казка. От це як? Так. Ну, дивіться, це довга історія. Насправді, я інженер. Я ж не є там якийсь письменник, я не вчився на це фахово. А просто люблю українську культуру. І коли настав час мені там дітям казки розказувати, я почав придумувати, ну, вигадувати, як воно мало бути колись. Ну, зараз просто вмикнув телевізор, там тобі дідусь Панас чи Сашко Лірник в телевізорі, так? Чи мультики. А раніше ж цього не було. І от як людина, яка, от, ну, я уявив, от мене, бачите, позаду ліра, ось інструмент, і там друга ліра ще є. Як лірники колись ходили, вони ж не тільки там жалюбні пісні співали, а були і казкарями в тому числі. От як він розказував, як люди слухали, як реагували. Це ж не було в залі там, що сидять, роти відкрили. І я придумав, як це мало бути. Це ж відшліфовувалось дуже довго. Насправді, казки 35 років розказую. Десь років 10 чи більше, я їх шліфував, це постійні виступи перед дітьми. Все. І цей жанр він сам себе викристалізував. Як перевірка, в мене був випадок, колись на фестивалі прийшов хлопчик з бабусею старенькою слухати, і вона послухала, в кінці каже, я була зовсім маленька, щоб пам'ятаю такий казкар, як ви приходите, і точно так, як ви розказували. Оце така химерна казка, це не просто історія, а це така оповідь на основі української ментальності, фантастичних якихось міфологічних сюжетів, і обов'язково із залученням глядачів. І тоді вони самі стають співтворцями. І тоді ця казка дійсно химерна. Тобто не знаєш, куди вона вивезе. Непередбачувана. І дуже цікаво. Ні в одного народу таких, я спостерігав, немає такої вже. Казкарі відійшли, а от мені вдалося відродити цей жанр. У мене вже і наступники, і послідовники, і, я сподіваюся, учні. Так що вже Україна має свій власний жанр. Українська химерна казка. Як от змінилось ваше життя після 24 лютого? Чи залишилось от у вашому житті місце для казок, для творчості? Чи залишилось натхнення, можливо? Погано змінилось, як і всіх. Війна, я знав, що вона буде. Вона мала бути. І, ну, настільки кривала. Але інакше з москалями не буває. Це криваві потвори, які хочуть знищити просто українців і всі віки нищили.
Творчість, ви знаєте, дуже болить. Я все-таки каскар маю радість нести, душевність. І про біль тяжко писати. Але треба. Але треба, тому що мені почали, я перший там тиждень чи два, я не міг взагалі нічого ні думати. Мене заціпенило, називається. Але почали мені дуже багато писати батьки, які в бомбосховищах сиділи з дітками. Кажуть, ви нам щось зарадьте, бо діти плачуть, бояться. Я по телефону їм казки почав розказувати, а потім, ну що ж, телефон до одних позвонив, до других. І я зробив свій канал, і щодня виходжу в ефір і розказую казки. От, і, як не дивно, цікава географія розширилася на весь світ. Українці багато поїжджали за кордон, особливо мами з дітками. І мені пишуть Іспанія, я коли розказую, звідки Іспанія, Франція, Великобританія, Австралія, Польща, Чехія, от всюди, куди виїхали, Голландія, куди виїхали, і вони дивляться. І це от та творчість, от вона і мені не дає впасти. Оце мене тримає на світі, наприклад. Я відчуваю, що я, знаєте, хочеться як бути, як хоробрий воїн, нищити ворогів, а ну, не всі можуть і фізично, і за віком, і по здоров'ю, неважливо. Але що я вмію робити? Я вмію от українські казки розказати, український дух підтримувати. І моя творчість зараз, в час війни, вона є об'єднуючою. Дивляться не тільки діти, але й дорослі. Це те, що має підтримувати і бійців, і в тилу людей. Заради чого ж ми маємо боротися? Заради і в тому числі і казок, і української культури. От така моя творчість зараз під час війни. До речі, я знаю, що ще за часів Майдану, де ви брали активну таку участь, ви також були доволі популярними, і ваші казки, головна аудиторія ваших казок була передусім це дорослі. Зараз, так. Я так розумію, це і діти, і дорослі? Чи якось змінилися трошки? Ви знаєте, оцей сам жанр химерної казки, він надзвичайно цікавий тим, що він не має визначеної такої вікової категорії. Що це казки для діточок, а це там оповідь для дорослих. От письменники дитячі, вони грішать тим, що вони розділяють аудиторію, і вони думають, що треба сюсюкати, тоді, значить, це дитяча річ. А в мене такі серйозні навіть досить іноді і жорсткі речі. Але це дітям треба знати. Треба знати, через це проходити. І дорослі більше люблять, можливо, тому що я нема мене таких солодкових таких сюжетів, дидактичних, знаєте, ну, не казка. А мене от я люблю казки про життя. Про життя. І воно кожне своє знаходить. Діти свою, діти історію бачать, дорослі бачать там взаємовідносини якісь між характерами. Я обов'язково кожну казку якийсь такий виховний момент і патріотичний обов'язково. Ой, в мене всі казки патріотичні. Тому на моїх казках виростають патріоти. Це ті, які були Майдан пройшли і зараз захищають Україну. Це саме ті люди, які слухали мої казки. Якщо навіть взяти, ну, не знаю, відсотків 90, та, як я там буваю десь на фронті, чи де мене пізнають. Мене пізнають саме як казкаря. І це, можливо, така місія. Я не знаю, я не вартий будь-якого воїна, наперед, той більше робить, як я, однозначно. Але і те, що я роблю, теж потрібно. Тому що якщо зникне українська культура, українська казка, як казав Черчилль, то заради чого ми тоді воюємо, як не буде культури. Цю культуру я підтримую як можу. Без всякої допомоги ніколи, ні держава, нічого. Ну, то їхні справи, в них вибори, в них фінансові потоки. А мене хвилює от саме українська культура, українська душа. Тому я цим і займаюся. Воно зараз, звичайно, грошей не приносить. Але ну як, ну не все ж за гроші міряти, правильно. От, книжки видаю. Ну, те, що я роблю, я вважаю. Ну, не я вважаю. Я поставив запитання, і мені дуже багато, там біля 6 тисяч людей написали, і далі вже я навіть не заходив, не дивився. Це дуже потрібно. Це дуже потрібно, це нас тримає на світі, це нас об'єднує в один народ. Ну, значить, і я на щось згодився. Ну, власне, війна якось вплинула от на, можливо, художні образи, які у вас з'являються от у ваших казках? Вплинула, звичайно. Історії якісь, так, можливо, нові? Та я розумію ваше питання. Угу. Звичайно, хочеться відповісти. Я зараз тут почав писати казки, в яких діють герої. Та... Звичайно, є. Я навіть такі містичні казки про Чорнобаївку почав писати, ще щось таке. Але це, знаєте, така тонка штука. Тут треба, щоб воно не було так, що зранку в газеті, вечором в куплеті.
казка – це засадничі речі. Я тепер будь-які навіть народні казки, коли розказую, переповідаю, обов'язково проводжу аналогію із сучасними подіями, з нашими бійцями, з подіями на фронті. Тільки не так буквально, що той пішов, той вистрелив. Але загальне от формування у дітей, вони повинні зрозуміти, що вони мають зростати воїнами, українцями, захисниками України. Тому що війна насправді тільки десь на третину йде в реалі, от танками, гранатами, а дві третини вона йде в голові, в душах людей. От якщо жоден народ перемогти не можна, бо жоден, навіть маленький, бо він з'єднаний між собою. І ворог нічого не може зробити. Ну, уб'є якусь частину з рахунок зброї, але ті, що залишились, ворога обов'язково переможуть. Для цього народ треба об'єднувати. І от саме в час війни нові такі, нові образи, нові реалії в казках, вони теж об'єднують народ. І я кажу, казав, що географія дуже широка. І я насправді дуже тішусь, що Україна, кажу, Україна розширилась на цілий світ. І українці тепер нас підтримують не тільки там, наприклад, поляки. Чи, я знаю, Господи Боже, англійці, так? Але підтримує численна українська діаспора, яка вже з'явилася. Виїхали 4 чи 5 мільйонів українців. Це теж потужна сила, яка нас підтримує, дає Україні впасти і не дасть. І от те, що я роблю, воно якраз формує це от єднання України. Сучасні образи, отакі війна обов'язково вплинула саме таким чином. Ну, сучасні діти, вони такі загодовані гаджетами, спецефектами, якимось там телебаченням. От як каскарям вдається виборювати їхню увагу? От вам саме. А це дуже просто. Так. Це я теж колись так думав, що запрошують виступати в школу чи куди, а ці сидять там своїми ноутбуками, смартфонами, втикають. Але ви повинні зрозуміти, що в тому смартфоні всередині хтось вже має щось зробити, написати, зняти, виклати, щоб тебе дивилися. Не тільки ж там свою пику викладати, чи як ти там стрибнув з велосипеда, чи ще щось. Тому каскарі, вони зараз не затребують. Це ті люди, які мають фантазію, вигадують і творять. От як творець, я дуже затребований. І от ці гаджети, повірте мені, на виступах, коли ти виступаєш, десь перша, друга, на третій касі вже всі гаджети лежать, вони нікому не цікаві. Вже цікаві, тому що ніщо не замінить живе спілкування. Чому такий успіх моїх казок в інтернеті сидить? Тому що в мене немає там кардебалета за спиною чи якихось там шоу, так? А я спілкуюся, між нами немає екрану, між нами от живе спілкування. Я спілкуюся з дітьми, з батьками. Просто це оце весь секрет. Весь секрет цієї химерної казки – це пряме спілкування, очі в очі. Щоб дитина не сиділа в гаджеті і у вас не забували, ви теж дитину спілкуєтеся. Достатньо 40 хвилин в день з дитиною спілкуватися, і вона буде ваша, буде вас розуміти, слухати. А якщо ви зразу включили ці мультики, якісь там особливо кацапські, дивися, то дитина буде там сидіти. Нічого не замінить живої розмови. Оце спілкування людське, мислення так побудовано. Це не я, це така програма така в людини. Через мову. Через спілкування. От це те і є. Казкарство – це є мова спілкування. Ніякий гаджет тут вам, між вами не встане. Тому що спілкуватися, розмовляти – це завжди цікавіше. Звичайно, якщо тобі є що сказати, а не тільки кричати. Сядь, поклади, не бігай. А якщо щось цікаве розказувати, то дитина завжди послухає про ваше життя. Як ваші батьки жили, як бабуня жила. Це страшенно цікаво. Ніякий кіно, ніякий мультик цього не замінить. Повірте мені. От пробуйте, побачите, що я правий. І каскарі, це каскар – це найперша професія в світі. Люди настали людини тоді, коли почав розмовляти. От каскар якраз. Це розмова. Це ж казка, це не тільки забавлянка, знаєте, там як ти малий, скажи малому, чи там жив дід, був Савочка, чи котився колобок. Це забавляночка. А казка – це завжди якась, ну, образно притча, так? Тільки якщо ти дитині скажеш, так не роби, ну, не факт, що він послухає, може навпаки зробити. А якщо ти розкажеш як притчу, як казку, воно в нього в голові тут відкладається, в душі, і він тоді вчинить так, як треба. От казки саме це і формують людей, мислення і ментальність народу. До речі, от після 2014 року відчувається такий сплеск популярності і цікавості до української культури, музики, літератури, кінематографу і так далі. Власне, як ви бачите розвиток української культури і казок у тому числі, от спочатку повномасштабної війни, і чи вдасться нам, от українцям, позбутися цього от російського культурного впливу? Ну,
нам нема куди діватися. Нам треба позбавлятися російського культурного впливу. Поки він буде, це є та сама дві третини війни, про яку я казав. І цей сплеск після 14 року, це було теж на плечах таких от ентузіастів, варіатів, як я. Він не був підтриманий державою, на жаль. Тому що владу в державі мають все-таки мали, я не скажу агенти впливу, але ті люди, для яких російська культура, ця навіть попсова їхня, це була першою і головною, основною культурою. А українокультурні, скажімо, державники, у нас їх небагато насправді. І такої підтримки державної не було. Навпаки, було закручування гайок, потрохи витісняли, закривались, наприклад, дитячі програми, і моя програма була закрита, припинена. Причому просто так, раз і закрили. І те саме спостерігалося всюди, в книговиданні, і в музиці. Але зараз, коли вже воює народ, і народ саме український, він же воює не за російську культуру, не за те, щоб продовжились тут. От москалі напали, вони розраховували, що тут їх зустрінуть, їх представники їхньої культури, не будуть ніяких суперечок, квітів, їх завжди ждуть. Насправді ні. Насправді народ має свою захисну таку якусь броню, сітку вигляді саме української культури. І вона зараз на часі і затребувана. Інша справа, що, звичайно, якоїсь фінансової підтримки чи там надійної, особливо в час гострої фази, ми не відчуваємо. Але ми продовжуємо творити, і ми бачимо, що вже російське, скажімо так, стає не модним. Воно і було модним не тому, що воно краще, повірте мені, а тому, що його цілеспрямовано насаджувалось. Наприклад, діджеї отримували доплату із Росії за те, що ставили російські там музичні листи. Те саме на телебаченні. Головні там, не знаю, режисери, хто там вони, продюсери, вони всі працювали на Росії, чи від Росії, чи під Росією. І тому от створилось таке враження, що все навколо російське. От. А коли ця полуда спала, коли вже прямо ці фінанси не можна вливати, воно поступово відійде на задній план, де воно і має бути. Тому що Україна долучена до всього світу. Ми можемо реально от на Євробаченні виступати без всяких підтримки російської і мати свої гарні пісні, і мати свої казки, і знімати свої фільми. Ну, фільми складніше, бо зараз війна. От, але я впевнений, просто життя так, логіка життя йде до того, що під час війни ми бачимо оце от нашарування. Ще є люди, які там тримаються. Та, там, русський реп, він звик це слухати. Але уже коли є вибір, а вибір є, то, звичайно, люди беруть українське. Я переконаний, що Україна і в війні вистоїть. Тяжко буде, але ми вистоїмо і переможемо, бо за нас весь світ і, власне, народ весь. Народ підкорити неможливо. Ви бачите, коли там в Херсоні захопили, щось пробують, а люди не хочуть. Не хочуть люди, ти їх не заставиш і не примусиш. Те саме і з культурою. Що, на вашу думку, можна буде називати от повною остаточною перемогою цій війні? Як ви вважаєте? Питання дуже складне, але кожна своя перемога. Для когось це просто закінчення війни, для когось це вихід на кордони, для когось. Але остаточна перемога буде тоді, коли Україна вже і народ український зможе розвиватися, не оглядуючись на те, що там хто скаже в Росії, і не буде боятися. Тобто Збройні Сили України будуть сильними, народ буде єдиним. Коли з'явиться єдина об'єднавча ідея українського народу, він не буде розтяганий і розшарпаний. Оце буде остаточна перемога. Це така загальна філософська річ. Попередня перемога, можливо, це якийсь там перелам у війні, коли вже Росія не зможе наступати. Це перший етап. Другий етап, коли почнемо відвоювати свої території. Третій етап, коли економічно весь світ дотисне Росію, що їй буде не до нас, не зможе в нас сюди пхати свої мацаки, свої збройні сили. Ну, остаточна перемога, коли ми вільно здихнемо, вже повернемося спиною до тих от болот, хай вони самі там, як знають, божеволюють, канають, нам своє робить. Тобто остаточна перемога, як і завжди, вона завжди інтелектуальна, душевна і духовна. Коли навіть питання не виникне, що ми один народ, чи ми якось від них залежимо, чи ми якось їм підлеглі. Це визволення ментальне. Дивіться, як Індія була колонією Великобританії і визволилась. І зараз це самостійна держава, самостійний народ. І вже він спокійно може спілкуватися, не через приціл. Так само Японія, яка вона була, воювала з Сполученими Штатами. Зараз вони нормальні стосунки, тому що народ зрозумів,
своє. Український народ повинен зрозуміти, що це наша земля, наша культура. І ми не піддамося ніколи ніяким ворогам. Це буде остаточна перемога. Це питання, звичайно, довге. Це не питання тисячоліть, ні. Це питання, скажімо, військова перемога, питання кількох років визволення. А ментальна, ну, ще років 10. Поки вже це нове покоління в новій реальності. Вже, звичайно, ніхто не буде розказувати нам, яка братня Росія, які вони хороші і так далі. Це вони самі заклали міну під себе і заклали шлях до нашої перемоги своїми діями. То, що раніше ми кричали про те, що дивіться, це ж вороги, це... А зараз це, очевидно, нікому доводити не треба. Тому це просто питання часу і нашої стійкості. А для цього треба мати свій український характер, українську ментальність, українську культуру і любити українців. Дякую вам, що знайшли час поспілкуватися з нами. І успіхів вам, і величезна подяка за вашу творчість. Слава Україні! Це були акценти. Хай ми і не у касті, але добро обов'язково переможе зло. Віримо у це і наближаємо нашу перемогу. Хай щастить!